наші прийоми культури. Ну, зараз, на даний час, на роботах, так би мовити, ми маємо можливість. Та ви розумієте, тут магазин поряд, діти бігають в магазин навіть. І я думаю, що ми не впевнені, що діти підуть найкоротшою дорогою. Ви знаєте, що діти не ходять найкоротшою дорогою. Ні, діти гуляють, так? Вони, їм буде цікаво подивитися, от що там робиться, там щось будується, давайте полазимо. Уявляєте, собі хлопчики, вони дуже люблять полазити. Я сама в дитинстві дуже любила по будовах полазити. І потриматися. Да, ой, які гарні дроти, вони ж тепер такі кольорові, такі класні. А тут ніхто не знає, легенько різанути ножем, розумієте, дитина, і це може бути і травма, і загибель, і все, що завгодно. Ну, просто я особисто проти, я розумію, що, можливо, мене слухати ніхто не буде, але, чесно, відверто скажу, наплівать на те, що, виявляється, наш мер заборонив тут будь-яку будову, вже, знаєте, на рішення мера плювати, і тому, що є гроші, це вже уму непостижимо. Тому що це не Європа, це якесь Зімбабве просто. От якщо ми живемо десь в Зімбабве, знаєте, в ЮАР, може, в Кейптауні, більша цивілізація, ніж нас, хоча там рядом зулуси. Ну плівать на рішення мера. Хлопці, згортаємо роботу і до побачення. Все, і забудьте за оце все. Дякую, Карина сказала.